тобі ж на виборах хоч щось потрібно, давай ти натисни і зробиш мир. Ну, зараз ситуація ж для Трампа не найкраща. І чергова спецоперація, яку взяли на озброєння московські перемовники, всім зрозуміло. А чим відповість Україна на це? Ну от Зеленський не розуміє, що відсутність власного плану дій призводить до того, як у цьому випадку, що тобі нав'язують чужий, і чи буде Трамп тиснути, використовуючи компромат на Зеленського та його оточення. Бо останнім часом саме про це говорять на Вашингтонщині, що за велика кількість компромату є там, ну скажімо, все, що відноситься до корупції в найближчому оточенні Зеленському, що вони придбали під час війни, що збагатілися і далі, далі, далі. Перше, на Росії розуміють, що Трамп може зав'язнути. Ну, хоча ми розуміємо, а може і ні. Все ж залежить від того, наскільки добре знають американці ментальність Ірану, ситуацію в Ірані, ну, Ізраїль, наскільки знає, да, наприклад, зокрема. Тому що є ще один штрих-шох. Я от сьогодні вранці прокинувся, я ж зразу біжу, дивлюсь «Українська правда» або «Нове время», новини. І новина, скажімо так, яка ще раз підкреслює, що все-таки наземна операція буде, це, значить, Піт Гексет, голова Пентагону, оголосив про відставку Ренді Джорджа з посади начальника штабу американських сухопутних військ. Це одна із ключових фігур в їхньому комітеті начальників штабів. От, у них там навіть щот ведеться, який він за рахунком, да, там, типу, як от у президентів. Трамп там який 47-й президент, а цей 41-й начальник сухопутних військ. У них трошки по-іншому ієрархія, у них є комітет начальників штабів і є, власне, начальник, самий головний з них начальник сухопутних військ. Що значить, в Пентагоні виник конфлікт, тим більше, що там вони таке формулювання йому знайшли, що там, типа, що бажаємо там, типа, виражаємо вдячність і бажаємо йому всього найкращого на пенсії. Що це свідчить? Що так, з пренебреженням, там, типа, ах, ти пішов проти нас, значить, отак. А цей Ренді Джордж був колись командиром 82-ї дивізії. Це сама знаменита дивізія, яку зараз саме і перекидають. Це та дивізія Братства по оружию, це дивізія, ну це, в общем, ну, елітна дивізія, це їхній спецназ. От, у них дивізії не як в Росії, там по 15 тисяч людей, тут по 30 тисяч людей дивізія. У американців трошки по-іншому. І тому, значить, якийсь в Пентагоні конфлікт. Значить, щось вимагає Трамп, а цей Ренді Джордж сказав, та ви всі тут там малахольні. За що його відставили? Це, до речі, на відміну від наших, хороша традиція в Америці і в Європі. Це відповідальність відставкою. Ну, тобто, там, типа, я залишаю за собою право на репутацію, я в ваших дурницях участвувати не збираюсь. От, на відміну від услуг народу, зовсім по-іншому побудовано відчуття, і інститута репутації нема. Тобто, сьогодні вранці Путін, там, коли він проснеться, прийде на роботу, і йому ФСБ скаже, що, звісно, скоріш за все, Трамп влазить у війну, буде купувати острів Харх, будуть десь там сухопутну операцію в районі Ормузької протоки робити. Навіщо? Щоб там відсунуть частину території цього окуповувати, що, скоріш за все, буде наземний фронт, ну, чи щось схоже на нього. От, і це печалька прямо для нас. Чому? Тому що тепер Путін може диктувати умови Трампу. Скаже, ну що ж, пробуйте воювати на два фронти. Або ж, як ото, дівчатки, уйміть вашу мать, що Трамп тисне на Зеленського, хай здає Донбас. І ми вийдемо. Хоча ж ми знаємо, що це не факт, що ми вийдемо з війни, да, що Росія, отримавши Краматорськ і Слов'янськ, вийде з війни. Це чомусь тільки побажання Трампа. Це його, він так думає, що росіяни зупиняться.
Ми всі в цьому дуже сильно сумніваємося. Росіян зупинити може тільки ситуація на фронті, там ситуація на землі, як любить говорити кінь, говорящий кінь Путіна. І тому, да, буде очевидно, Сполучені Штати будуть тиснути на Україну, щоб хоча б цей геморрой свій закрити, щоб сказати Трампу перед виборами, що дивіться, я отут мир приніс, а там я з тероризмом воюю. Там же вони ж, як і Путін, там скажуть, ні, так ніякої війни нема, ми просто з терористами ведемо боротьбу, от, бо інакше там, типа, ми всі умремо. Це зараз, на жаль, в 21-му сторіччі модна тема. Говорить, ми всі умремо, якщо не проголосуєте за мене. Це говорить Орбан, це говорив там Зеленський у 2019 році, що тільки він знає, як договоритися посерединки. Це говорить там Путін, що вони напали, що вони оголосили СВО тільки то, що там, щоб Москву не захватили бойові гусі українські. Це говорить Трамп. Якщо треба, там так само буде говорити Сі Цзіньпінь, якщо він скористається ситуацією і теж влізе на Тайвань, наприклад. А тепер якби всі карти відкриті. Ми на порозі якби глобальної війни, як її назвуть там, Третя світова, з якого числа її будуть обраховувати, з 14-го року, з 22-го, там, чи з 28 лютого цього року, коли Трамп напав з Ізраїлем на Іран. Ми абсолютні заручники цієї війни. Абсолютні заручники. Треба розуміти, що Зеленський теж в такому цуцвангі. З одного боку, Зеленському дуже хотілося, навіть не так я формулюю, правильно сформулювати, що Зеленський лягає спати і прокидається з одною думкою. Як йому залишитись при владі? У нас у кожного, коли ми в процесі прийняття рішень або там планування якихось рішень, ми завжди кажемо, це по-перше, це по-друге, тобто ранжуємо наші проблеми. Ранжування проблем, да? Там, типа, що ми кажемо, ми саме перше, наприклад, там дітей в школу відправити, якщо це поточне, оперативне, або там, якщо там це стратегічне, що головне, щоб наша дитина там ЗВО здала, і тому ми плануємо там перше, друге, третє. А на другому місці вже там розетки включити, там на третьому лампочки, там на четвертому там кота нагодувати. Там ми для себе ранжируємо, да? Все ранжируємо. І так само Зеленський ранжирує, бо може хтось скаже, так він думає про Україну і українців. Да, про Україну, як свій свічний заводик, де вони можуть всі, він теж думає, це його там якийсь пріоритет. Безпека України, або, якщо сказати, чи думає він про український народ, це у нього на 67-му місці якомусь. Розумієте? Почекай, а як же принцип? Бутерброд не лізе в рот, думки тільки про народ. Про народ, да. А це вже інше. Це є окремо думки Зеленського і окремо є те, що він розказує про свої думки. Це різні речі. Різні речі. От Зеленський розказує, що він думає про народ. Насправді треба всі дії Зеленського, якщо ми хочемо аналізувати і робити висновки, треба виходити з основного. Як учив генерал Залужний, да? Залужний описав це. Якщо ви хочете якось міряти противника, виясніть для себе, яка його мета. Мета нашого ворога – це захопити всю Україну. Або, якщо вони навіть зупиняться, вони будуть про це думати. Їх може зупинити тільки ситуація на землі. Так само давайте про Зеленського. За цією самою методикою. Про що думає Зеленський? Він думає, як зберегти і краще примножити владу, щоб не було ні САП, ні НАБУ, нічого, щоб він був цар. Хай він не буде називатися цар, але найвеличніший лідер сучасності, без жодних тут йому там, вони мріють про, навіть не про Орбанівську владу, тому що Орбана можна, як виявляється, змістити, а вони мріють про владу Лукашенка. Він хоче стати маленьким Лукашенко, в ідеалі, звісно, і Путіним,
От, але Лукашенко, як мінімум, оце мрія Зеленського. Виходимо з його мрії. І тоді ми можемо розуміти, що робить Зеленський. Не що він говорить, а що він робить. Тому що це різні речі. Згадайте себе в школі. Або як на дітей гляньте своїх. Він каже вам, що він учить уроки, а він десь в Тік-Токі чи в ігрі в Роблоксі заліп. А він вам каже, що робить уроки. Віть, але він доросла людина, він не може поводити себе доволі інфантильно. Більше того, ні, йому вічно 15. Я заперечую, що Зеленський доросла людина. Йому гаразд, він зупинився в розвитку.